який міг би подобатися Гай Венедиктович. Принаймні, моя тітка цією людиною точно не була. Гая Венедиктовича вона ненавиділа. Здається, він відповідав їй тим самим. Навіщо вони жили разом, досі не розумію. А запитувати про таке неввічливо. Гай Венедиктович займався розведенням орхідей, які потім запускалися в космічні польоти. Він був справжнім академіком. Можливо, тітка думала, що нарешті зможе розвести з ним маленьких академіків. Тоді їй виповнилося 42 роки, і не все ще було втрачено. Але він хотів та вмів розводити тільки орхідеї, якими наче запліднював Всесвіт. Тітку ж він запліднювати не хотів. На його робочому столі в кабінеті стояв величезний портрет героя Радянського Союзу, льотчика-космонавта Георгія Гречка з Гаєвською орхідеєю в руках. Якби Ігор Шор дозволив собі встановити на стіл портрет будь-якого чоловіка, навіть президента країни, точніше генерального секретаря ЦК КПРС, він би начувався. На Гаєвського Гречка ж ніхто особливої уваги не звертав. Одного разу матері зробила наліпки Гречка, героя Гречка, з фотокарткою космонавта та наліпила на пакунки з крупою, які принесла академіку. Гай верещав так, що гіпсові прикраси зі стелі його кабінету звалилися. Спілкуватися з ним було неможливо, як неможливо спілкуватися з будь-якою людиною, яка розкладала все людство по коробках з написами «Клінічні ідіоти», «Підлабузники», «Хвойди», «Дебіли», «Волоцюги» та «Недоумки». Інколи він виймав когось з однієї коробки і перекладав в іншу. Наприклад, тітка була клінічною ідіоткою, а потім перекладалася до «Хвойди». Мати була волоцюгою, ким був я, не знаю, і зараз це неважливо. Помер Гай Венедиктович від раку легенів, хоча ніколи не курив. Мати на це сказала: здійснилося. Знайшовся нарешті той, хто наклав лапи на цю наволоч, точніше клешні. Однієї наволочу мамчині коробці поменшало. На похороні Гая Венедиктовича мама зауважила, що Шор, бач, і тут непогано влаштувався. І сам на одному лежить, і іншому люб'язно підставляється. Мати скільки завгодно могла потякати про чоловіків тітки Дори, а щодо своїх переважно мовчала. Думаю, вона не хотіла принижувати через них себе, а тітки їй ніколи не було шкода. Про мого батька вона сказала так: ти цілком можеш думати, що твоїм батьком був циганський ведмідь. Добре, що я ніколи не озвучував цю версію у дитячому садку та школі. Можу собі уявити, який би це викликало фурор. Ще вона називала його науковим гівнюком. З чого я можу зробити висновок, що займався він певною наукою? Я ніколи не збирався його шукати навіть у дитинстві. Хоча знаю, що звуть його Сергій Шевченко. Він також мене не шукав. Батька Майки звали Борис Фрідман, оскільки мати визначала його як гівнюк театральний. Думаю, що він був пов'язаний з театром. Я його погано пам'ятаю, здається, в нього були хворі кістки. На нього не можна було залазити, виснути на ньому чи просто вмощуватись йому на коліна. Він струшував тебе, як шкідливого кота. Найчастіше я чув від нього «Прусь!» На третього чоловіка мами
з яким я певний час був вимушений жити в одній квартирі, вона пошкодувала епітета, тому в історії він залишився просто гівнюком. Він мені запам'ятався тим, що міг виконувати полонезу Гінського на порожніх пивних пляшках, намагався залізти мені до кишені, а майці – в труси. Мати була страшенною нечепурою. В нашій квартирі завжди все було розкидано. Хліб можна було знайти в коробці з бігуді, ватки та змивку для лаку варто було шукати поряд із взуттям. Чашки, тарілки не милися і стояли там, де їх залишили. Зів'ялі квіти стояли по всіх вазах, всихали, гнили, меблі трухлявіли, одяг часто смердів від бруду та поту. Пил був членом родини. Його спокою ніщо не загрожувало. Тітка ж Дора прибирала ретельно. Мати глумилася з її білих стерильних фартухів. Коли тітка приходила до нас у гості, вона витягала з пакету гумові рукавички, чистильні засоби, ганчірки і починала з кухні. Мати на це казала: «Добре, що Дора сама поховала своїх чоловіків. Якби їх розкидало світом, як моїх, вона б втратила глузд через те, що не може ретельно прибирати їхні могили». І мати, і тітка любили собак. Але в них навіть собаки були різні. У тітки Дори завжди жили ердертельєри, переважно розумні, виховані та кмітливі. Всіх їх звали Едельвейс. Мати говорила, що в минулому житті цей собака був будівельником-крадієм на ім'я Ерделя. І всі обов'язково запитували, а чому вона так думає? Мати відповідала: «А подивись на його морду. Цеглина цеглиною. Оце крав, цеглу крав, перепродавав. А потім Бог подивився на це і сказав йому: все, дістав ти мене, Ерделя, зараз ти помреш, а народишся з собакою, а замість морди в тебе буде цеглина». Так і сталося. У нас, точніше, у матері, жили дворняшки Пляшка та Плошка. Собачки схожі на мочалки для миття посуду. Один песик видовжений, жорсткою шерсткою, ворсинки стричать, як у дикообраза, наче він невмисне створений для миття келихів та пляшок. Другий кругленький, маленький та кудлатий, як мочалка для миття мисок. Цікаво, що ці дві сучки були карикатурно подібні на матір та Дору. Цибата та різка мати, яка гавкала та кусала кожного, хто наблизиться навіть з їжею, і лагідна мрійлива сестра, що їй припадали найсмачніші шматочки. Тітка Дора тяжіла до самовдосконалення. Мати ніколи і ні в чому не намагалася бути кращою. Вона просто не мала сумніву у тому, що вона ідеальна. Коли хтось з клієнток з кишенями пов'язана одна цікава історія. Мати терпіти не могла радянських партійних бонз, але хтось із її швацького керівництва одного разу послав її до Москви на партійний з'їзд разом з іншими передовиками виробництва. Прогресивні представники робітничого класу з УРСР на втіху товаришу Брежневу.
Як мати потрапила до складу цієї делегації, історія замовчує. Можливо, хтось з керівництва мав своєрідне почуття гумору. Спочатку вона носилася хатою, як підстрелена ворона, гримала. Вони ж смердять. А нас до них везуть, до цих смердів, до мерців. Роздала нам з Майкою серію ляпасів, а потім раптово заспокоїлася. З собою до дорожньої сумки вона поклала упаковку коробок з сірниками. Сірників у них не було. В цій коробці, пардон, але вона розклала своє лайно. Раніше, за часів Союзу, саме в таких сірникових коробках здавали на аналізи кал. Мати розклала свої аналізи по кишенях плащів та піджаків партійного керівництва. Звичайно, до Брежнєва вона не дісталася, але його помічнику примудрилася підкласти таку коробку в кишеню штанів та ще й зашила так, що він не помітив. Щоб цей вилупок проходив з гівнами народними цілий день. Відчував правду народу. Вона була справжньою кишенницею. Брежнєва вона ненавиділа, але схвалила його одного разу, коли він примудрився померти на день радянської міліції. Міліціонерів мати ненавиділа сильніше за нього. Молодець, Даргай Ілліч. Зіпсував поганцям свято, так їх. Не думаю, що ваша поліція має подібні свята. Наша має. Зараз українська міліція святкує і День радянської, тепер російської міліції, і День української міліції. Свят багато не буває, горілки теж. Ти розповідала мені про те, як тобі болить те, що нація залишила тобі у спадок, хоча ти не готова була до цього. У мене теж є свій спадок, Марто. Вперше про Голодомор я почув від своєї вчительки історії, коли вона упіймала мене та мого товариша на того, що ми плювалися пшоном з ручок. Ти таким займалася? Певно, що ні. Вчителька дуже довго говорила про те, що не можна розкидатися пшоном, що це велика життєдайна цінність. Розповідала, що таке голод, як це було в Україні в 30-ті роки. Говорила, що люди їли слабкіших, дітей, бо в них насильно забирали їжу. Організм почав харчуватися тілом людини, і люди не витримували, розривало голову, і ставали вони людожерами. Зараз можна прочитати дуже багато праць англійською мовою про геноцид українців. Вчителька ж говорила прямо та відверто. Зізналася, що в її родині були такі випадки. Це мене надзвичайно вразило. Я не міг їсти 3 дні. Якщо у мене і є фобія, то її викликає сморід сирого м'яса. Тоді ж я запитав у мами, чи може вона мене з'їсти? Чи взагалі хтось може мене з'їсти? Вона відповіла мені, що треба припинити читати ідіотські африканські казки. Тоді я розповів їй про Голодомор та мою вчительку. Вона сказала, ну, було таке було. Торкнулося фактично кожної другої родини. Але ти не нервуйся, ти жид, нечистий. Православні тебе не жруть, погидують. Лопатою копнуть і бувай здоровим. Лежи собі, відпочивай. На розтопку навіть не годися, бо смердить від тебе. Хоча не розслабляй булки. Ти у них напівкровка, то й жерти можуть і розчавити. Можливо, мати має рацію. І з євреями все зрозуміло. Їх приємніше вбивати, ніж жерти. Хоча хто змучений
голодом звертає увагу на національність, на паспорт, на розмір очей чи розмір носа. Я дуже рідко ідентифікував себе як єврея, хоча мати зробила все для того, щоб моїм першим словом було «жид». Я почувався українцем. Сторонні частіше сприймали мене як татарина через ім'я. Воно перекладається з арабською як «бажаний» та «чорнявість» або як «українця». Сам я час від часу думав про те, а в родині мого батька, в Шевченків, кого-небудь з'їли? Це дуже важкий спадок, Марто. Мабуть, страшніший за фашизм. Знати, що твої предки вбивали чужих, це також страшно та грішно. Але знати, що твої предки жерли своїх, чи не найстрашніше з усього заподіяного людством. Давай не будемо мірятися, хто гірший – предки-людожери чи вбивці. Коли я бачу великий герб України, мені стає моторошно, бо на ньому зображено козака. Всі гербові зображення є тотемами, жертвами, що захищають націю, держави. Одна справа – жертвувати тваринами, птахами у вас, здається, це орел, інша – людьми. Зображення людей на гербах зустрічаються тільки в африканських країнах, де панував канібалізм. І чим більше дізнаєшся про історію власного народу, тим ясніше розумієш, що кожен малюнок, кожен символ не просто так. Він найкращий свідок. Треба лише розтлумачити, що він означає. Моя тітка Дора мріяла, щоб з мене вийшов порядний та гарний юнак. Моя мати зізналася, що мріяла, щоб з мене вийшов викидень, але мрія її не справдилася. Уявлення не мала, що таке порядний і гарний юнак. Вона знала тільки те, що з себе являють паршиві дівчиська, бо сама була такою, такою була і Майка. В цьому розумінні вони одна одну любили, доповнювали та суперничали. І звали вони одна одну однаково з пристрастю і любов'ю стерв. І могли вкластися спати разом, курили в ліжку, реготали. Що їй немає де жити зі своїм хахалем, а ця хата по праву належить їй. З синами ти позбавлена такої впевненості та спокійної старості. Майку мати допекла двічі. Вперше, коли її прооперували, вирізали щитоподібну залозу, мати пожовкла, схудла, стала як штахетина, хоча ніколи не була гладкою. Вона роздряпувала свій шрам на горлянці так, що він ставав ще помітнішим, ніж був у перші дні після операції, і горлала на нас так, наче ми вигризли їй горло. Жбурлялася табуретками або просто рикала. Вона говорила, що стала неповноцінною жінкою, що не хоче і не буде все життя
приймати гормональні препарати. Та я краще здохну завтра, взимку. Щоб ви скалічилися рити мені могилу. Щоб руки ваші скривавилися. Майка на це відказала, що мати дарма розраховує, що ми скалічимося, бо ми її спалимо. Тоді мати побігла до нотаря і склала заповіт, де, незважаючи на протести голови нотаріальної контори, зазначила: «Коли б я не померла, заповідаю поховати мене взимку на ділянці номер 78 Байкового цвинтаря. Кремацію категорично забороняю, хай спочатку підсмажить себе. Взагалі-то, як це не смішно та парадоксально, але з цим заповітом ми мали проблеми, бо мати померла влітку. І довелося мені судитися з померлою матір'ю, щоб вибити дозвіл поховати її влітку, а не робити з неї консерви на зиму. Я судився з нею, нервувався і не спав, а вона лежала в столичному морзі, вбрана в свою улюблену зелену сукню імені Скарлетт О'Хара, і підводилася тільки для того, щоб завітати на годину до мого сну і висварити мене. Майко, в ці післяопераційні часи матір допекла настільки, що вона пішла до інституту ендокринології, знайшла матерного хірурга, вчепилася в нього і волала: «Розріжте мені горло, вишкербіть все, але якщо там нічого немає, то просто розріжте та шийте, або її покличте, хай вона зашиє, вона ж професіонал у вас, вміє пристрочувати кишені, застрочить і шию рідної доньки. Давайте, ріжте, хай знає, хай бачить, що не одна вона така калічка, може вона припинить тоді з мене знущатися». Хірургу довелося кликати міліціонерів з найближчого відділку, щоб вгамувати Майку. Коли матір допекла Майку вдруге, Майка втекла до Ізраїлю. Цього разу вона вирішила не різати собі горло, а відрізати від себе матір. У дитинстві моїми друзями були книжки. Завдяки тітці Дорі я читав багато німецьких казок. Матір це дуже смішило. Вона казала: «А Дорка наша хитра жидівка. Вона мого байстрюка виховує на казках фашистів, щоб, якщо що, він міг впливати на них магічними заклинаннями». Від першого Дориного чоловіка я заразився радянською героїкою, тоді таких книжок було багато. Партизани, комсомольці, підпільники, герої-піонери – Ленін, поселені Шушинське, інші революціонери, героїзм простого солдата та генерала під час Великої Вітчизняної війни, білі та жандарми, наволочі, червоні та комісари, молодці, ну і таке інше. Мені здається, ти та твої однолітки були позбавлені впливу цієї ідеологічної сухозалітки. Втім, у вас було щось своє. З іншого боку, моєю улюбленою книжкою дотепер є «Гайдарівська. Тимур та його команда». Правда, сьогодні я не розумію, що я тоді в ній знайшов і що знаходжу зараз, але перечитую її щороку. Мабуть, я захоплююся анонімічними доброчинними діями. Той самий Петро Соколов відкрив для мене світ європейської класичної еротичної прози. Золя, Моруа, Мопасан, Бокаччо, Бальзак ділилися зі мною своїм досвідом. Найпікантніші, на його погляд, моменти в цих книжках він підкреслював олівцем та робив позначки на полях у вигляді знаку оклику чи жіночих цицьок,
тому я мав нагоду спочатку знайомитися з найцікавішим. В 7 років я знав забагато про ідеологію, героїзм та плотські задоволення. Це вплинуло на стиль мого спілкування з дівчатами. Коли я відчув, що хочу по-дорослому здибатися з дівчатами і не міг збагнути, чого мені кошіше – усмоктатися в їхні губи чи вчепитися в їхні сідниці, я звертався до них у старомодно-класичній манері, нагороджував сороміцькими епітетами, що мали поширення у Франції минулих сторіч. Вони мене не розуміли, геготіли та втікали. Мене тягнуло до тих дівчат, які відчували потребу віддаватися раніше, ніж в них підросли цицьки, а от потреби читати в них не було взагалі. Ігор Шор відкрив мені світ американської та радянської фантастики, Гаррі Гаррісона, братів Стругацьких, братів Вайнерів, закохав у Достоєвського та Вінграновського. Оскільки бабусь та дідусів у мене не було, я довгий час був переконаний в тому, що моїм дідусем є Ленін. З огляду на твою історію про діда стосовно Леніна, ти хоча б можеш бути впевнений в тому, де його утримують, бо про це знає весь світ. Тепер я думаю, що був ідіотом. Коли в матері запитували, хто її найближчі подруги, вона відповідала: Лідія та Ізабела. Лідочка та Белочка. Це, якщо ти знаєш, сорти вин. Солодкі вина з солодкого кримського винограду. Мати в чомусь не лукавила. З дівчатками вона дійсно спілкувалася майже щодня. Але подруга в неї була Берта, вчителька англійської мови, що викладала в школі Майки. Така сама іронічна, різка та уїдлива, як мати, тільки вихована. Мати сміялася з цієї вихованості, бо вважала, що Берта – боягузка. Теж мені Берта, мадам Помпадур. І причепила на викот зеленої сукні на маленькій шпильці синьоку долоню. Не знаю, що подумала в цей момент матір або її душа. А я плакав. І Берта плакала. І Майка з Дорою. Про своє знайомство з дружиною та доньку я розповім тобі в іншому листі. Дуже радий, що ми познайомилися. Пиши, якщо потрібна буде допомога, чи просто закортить побазікати. Тітка Дора тут просить переказати тобі, щоб ти не думала, наче всі українські дівчата хвойди. Певно, боїться потрапити до твоєї коробочки з написом «Хвойди», якщо в тебе така є. Я б тобі також не радив її туди класти, бо зараз вона така гладка, що задушить усіх інших, хто там уже живе в мирі та злагоді. Це був пригарний лист. Я подумала, чи не приписати мені у відповіді ремарку стосовно того, що я сплю з можливим маратовим працедавцем, але замість цього переказала привіт усій його родині та особливе вітання тітці Дорі, а ще запитала, що я можу приготувати смачне та просте, якщо в мене обмаль продуктів? Є картопля,
банка консервованого тунця, маринована цибуля, оливкова олія, кріп та чесник. Марат швидко відповів, порадив мені приготувати деруни, і до них оливково-чесниковий соус. Він не полінувався виписати рецепт. Коли я закінчувала приготування соусу, що спокусливо пахнув, у двері задзвонили. Я подумала, що це делікатний Райнер, який вирішив спочатку подзвонити, а вже потім відкрити двері ключем, що я йому залишила. Але це був не Райнер. Це був лютий Манфред. Бріг Оборена та троль, що любить Марту. Він відразу скочив мені на руки та підставив своє оксамитове черевце. Він примудрився так легко вмоститися на гіпсі, що я не встигла злякатися. Почувала це щось тепле і щире диво. Я побачила, як погляд у Манфреда змінюється, наче в молоко додали олію. Звичайно, не можна ж бурлятися звинуваченнями в людину, яка пестить на руках твого улюбленця. Це як зійняти галас на няню, що колисає твою малечу. Тому Манфред обмежився тим, що набурмосив брови так, як вмів тільки він, і зайшов до квартири. «Ми про твоє повернення дізналися від Ернста. Я так і знав, що ця поїздка примусить тебе кинутися до психолога». «А чим це так пахне?» – захоплено потягнула носом Бріг. Троль не витрачав час на зайві слова, а зачеберів у повітрі лапками, зістрибнув з рук і метнувся на кухню. «Проходьте», – сказала я. «Ну, а що мені ще залишалося?» Манфред може сваритися з ким завгодно, довго і натхненно. Він знається на сварках. Але ще краще він знається на вдалих і невдалих вечерях. Він недовірливо подивився на купку золотавих дерунів на блюді, потім вхопив одного виделкою, і ми не встигли озирнутися, як він поклав на тарілку 7 штук. «Як з'їздила?» «Нормально. Нормально. Повернулася з поламаною рукою, не вмикає телефон, побігла до психолога і каже, що вона з'їздила нормально. Ти за кого нас маєш?» «Усе, він наситився. Зараз почнеться». Я не знала, що почати. Своєю енергетикою він часто збивав мене як кеглею м'ячем. Не тому, що м'яч був у руках управного гравця, а тому, що я була кеглею, яку мав збити саме цей м'яч. Бріг щось пробувала воркотіти з приводу того, як смачно я приготувала ці картопляні штуки. За цей час вона відшукала біле вино, відкоркувала його та розлила по келихах. Саме під час її воркотіння до кухні зайшов Райнер з валізою в руках та велетенською текою під пахвою. Першим його побачив троль, котрий жер 2 деруни, зрозумів, що більше йому не дадуть, та завалився собі спати. Троль міркував, гавкати йому чи ні. Манфред помітив спрямованість погляду троля, озирнувся, виделка та ніж випали з його рук. «Доброго вечора», – привітався ввічливий Райнер. «Привіт, стражнику». Додатково кивнув він у бік троля. Малому це сподобалося, в нього заграло око. «Так, добре, що він хоча б говорить німецькою», тиснувши пальцем у Райнера, промовив Манфред. «Коли мати говорила тобі, що краще знайти чоловіка, ніж порпатися у спідньому діда, вона мала на увазі знайти його тут, а не привозити звідти. Ти зовсім очманіла?» Райнер усміхнувся, закотив валізу до кутка, вимив руки та присів за стіл. Я нічого не могла вимовити. Мені було дуже смішно. Манфред вирішив, що я привезла із собою козака. Крім того, я упізнала погляд родича Ореста, пана Гриця, коли той побачив мене в машині з Маратом.
Я тоді думала, який це погляд? Батьківський? Наче ні. Зрадженого коханця? Ні. Це був погляд брата, який вирішив, що його сестра очманіла. Я так розумію, він Манфред? Приємно познайомитися, Райнер граф. Він нахилився, підібрав прибори, поклав їх на робочу поверхню кухні за своєю спиною. «У вас такий розчулений погляд?» – звернувся він до Бріг. «Не хвилюйтеся». Він легко торкнувся її руки, наче вона не забрала її, Бріг. Задзвонив мій телефон. Манфред подивився на нього, як на ворога народу, а на свого, як на зрадника. Це був дядько Артур. Він сказав, що препарати передасть мені завтра, все буде чисто, і препарати дуже ефективні. Я запитала, скільки я маю йому віддати грошей. Артур сказав, що мені передадуть чек. Мені хотілося дізнатися більше про відправника цієї інформації. Як вона потрапила до мене, я наче не заповнювала жодних анкет стосовно хворих на діабет і не була задіяна в соціальних програмах. Манфред пильнував, тому я вийшла з кухні, відчуваючи, як на моїй спині з'являються червоні родимки від братового погляду. Артур нічого нового мені не переказав. Його співробітникам нічого не вдалося з'ясувати, а коли я повернулася на кухню, то побачила, як Райнер показує Манфреду світлини Житомирського костелу, котрі він дістав з теки. Певне, замовив друг, заскочивши до студії Марто, ти готуєш комусь подарунок? Бо Райнер не в курсі кому. Наташі? Кому? От не дарма буревіям дають жіночі імена. Бріг наче здійнялася в повітрі, від її обурного дихання загадалися фіранки. Наташі, вперто повторила я. В твоєму житті точно багато що змінилося завдяки діду. Зламана рука, Райнер і подарунок Наташі. Я просто не знаю, чого ще від тебе чекати. Я всміхнулася, хоча Манфред знущається з релігії. Він часто говорить трійцями. Власне, ледь не щоразу, як констатацію чогось або приклад, він використовує трійці. І не помічає цього. Треба запитати про це Вернста. Можливо, я дам йому поживу для наступної статті. Ми ще трохи посиділи, поки Бріг, Манфред та Троль пішли. Думаю, що незабаром тобі доведеться знайомитися з моєю мамою, зауважила я Райнеру, коли ми випросталися на ліжко. Спочатку я зобов'язаний краще пізнати її доньку, щоб не зганьбитися, я відчуваю неабияку відповідальність, урочисто промовив Райнер. І ми кохалися. Глава 17. Райнер стерчав на роботі. Я також нарешті займалася своєю роботою, розбиралася з запитами студентів. Я написала листа Манфреду, він відмовчувався дивовижно. Ханне знову поїхала до Туреччини. Я подумала, що раніше це мене кумарило, але зараз я наче її розуміла.
В листі вона написала: «Дитинка мусить знати силу мусульманського сонця. Це корисно для самоідентифікації та здоров'я». Я трохи поміркувала над тим, чи мусульманське сонце – це півмісяць, чи вона має на увазі реальне сонце. Сонце як сонце, тільки мусульманське. Не дійшла жодного висновку. Задзвонив телефон. Райнер. Скучив? Не без цього. Але я хочу тобі повідомити, що за мною також скучили. Твоя мама телефонувала. Запросила з візитом, без тебе. Тобі ніхто не телефонував, я правильно розумію? Мені ніхто не телефонував. Мене для них немає. Неправильний висновок, якщо для них є я, то ти для них так само існуєш, навіть не сумнівайся. І не поспішай радіти чи жаліти за своє сирітство. Які квіти любить мама? Я б на твоєму місці нічого їй не дарувала. З нею ніколи нічого не знаєш наперед. Я подумаю, я тобі відзвоню, не сумуй. Кілька днів мене маринували. Впізнаю почерк батька. Думаю, що він накопичував претензії до мене після отримання копії мого листа Оскару. Хоча, знаючи Оскара, листа він не надсилав, а просто зателефонував батькові, сказав, що турбується про мене, бо на його погляд я почала пити, а також повідомив, що я просила переказати про свій виліт до України. З батьком я давно не спілкувалася. Частіше можна зустріти прочерк навпроти напису «батько», ніж прочерк навпроти напису «донька». Але хто сказав, що тато не претендує на оригінальність? Мама слухняно виконувала всі його забаганки, тому вони тримаються разом. Це злагоджена пара. Він робить вигляд, що дуже чистий і дотримується всіх правил та прав, ще пак. Інакше неможливо для пана судді. Натомість мати завжди була трохи навіжена і здатна на емоційні вчинки. Тато ж поважав її свободу, бо він любив її, розумів та цінував як особистість, тому провокував на потрібні йому вчинки, опісля м'яко картаючи. Мені прийшов новий лист. Цікаво, від кого це? Незрозуміло. Не поспішай зближатися, дружити, від цього поспіху можеш завити. Підпису немає. Лист попередження, як у китайському печиві. Можливо, це якась покинута подружка Райнера жартує, такий спосіб залякує мене. Мені знову зателефонували. Цього разу Дора Тоттер Габор. Несподівано, невже надійшла нова інформація стосовно діда? Я механічно перенесла листа попередження в теку особисте. Доброго дня, Марта. Ти повернулася з України, як з'їздила? А нічого собі. Вони обоє, наче дві команди саперів, тримали часову дистанцію, щоб одного дня підірвати мене одночасно. Як швидко вона перейшла на ти, щоб миттєво наблизитися. Кобра, ви стежите за мною? Ні, відстежується тільки твоє прізвище. Тобто прізвище панна Отто. Я маю перед вами звітувати? Марто, ти мене хибно зрозуміла. Це справа не порожній звук для мене. Я хочу дійти до істини. Думаєш, це просто? Ти вже зрозуміла, що це непросто. Я тричі ворожила на картах Таро, загадувала, чи ти дізнаєшся про щось на місці, чи ні. Нова методика Міністерства юстиції. Я познайомилася з кількома людьми, що могли б вам знадобитися. Правда? З ними можна зв'язатися? Можна. Вони мають мобільні телефони і чудово орієнтуються в народних прикметах.
Наприклад, я впала та зламала руку не тому, що послизнулася на вологих сходах, а тому, що підібрала та занесла до хати чужі ножиці. Марто, я слухаю. Марто, все добре? З рукою так. Хоча складав мені її лікар, який демонстрував хід операції на іграшковому шимпанзе. Слухай, Доро, я не можу і не хочу морочити тобі голову. Про діда я нічого нового не дізналася. Та й не нового також. Постояла біля порожньої могили, поспілкувалася з місцевими і поїхала додому. А що показали Таро? Я не розуміюся на цьому. Переглянула, наче картинки. Шкода, що ти нічого не дізналася. Четвертий лист не знайшовся? А ви його шукали? В тебе такий тон, що варто завершувати цю розмову. Бувай. Не забувай тримати нас у курсі. На все добре. Офіційний запит стосовно твого візиту до України ти отримаєш найближчим часом. Я знову взялася до роботи. Ще кілька разів довелося відволікатися на телефонні дзвінки. І звідки воно випірнуло? Потім телефонувала пані Фоль, переказувала вітання від Лілії, цікавилася справами, домовилася випити кави. Я з острахом чекала на повернення Райнера. Не те, що я була в ньому не впевнена чи боялася за нього, просто не могла зрозуміти, що хоче донести до нього батько. Нарешті він повернувся. Я нагадувала собі троля або тітку Олю, яка побачила Марата. Я намотувала коло, сіпала його та одно торочила. Ну що? Ну що? Райнер поцілував мене і запитав, чи може він роздягнутися. Я дозволила, відпустила рукав його куртки, щоб цупко вчепитися у зап'ясток. Ми сиділи за столом, коли Райнер почав розповідати. Зовнішність твоєї матері така бездоганна. Не уявляю, як твій батько торкається її руками. Раніше я бачив кімнати подібної краси, а не людей. Певне, він щоразу заплющує очі. А як інакше повірити в те, що це твоя дружина? Я закипіла. Невже він думає, що я не наслухалася цих дифірамбів, присвячених матері, за все своє не таке вже й коротеньке життя? Марто, я просто намагаюся бути відвертим. Охолонь, добре? Він м'яко торкнувся моїй долоні, розвернув її до себе, погрів об неї ніс. Там були мати, батько, який з'явився пізніше і дуже ефектно, урочисто проплив кімнатою, несучи в руках суддівську мантію, аби привселюдно, тобто в присутності непосвячених, у даному випадку мене, повісити її до шафи. Це все було схоже на те, наче він каже: «Я тут зі своєю родиною, батько та чоловік, аж ніяк не суддя». Переконливо мушу визнати. Так, мати невимовно вродлива, батько споконвічно переконаний, саме так воно і є. Ще був Манфред, Бріг та Троль. Манфреду я зрадів дужче за інших. Мені ж порадів найбільше Троль. Мої амбіції отримали трохи вітамінів. А чого ти так зрадів Манфреду? Щось я не зрозуміла, якщо чесно. Ні, я йому також радію, але це мій брат.
ти не маєш стосовно нього ніяких таких зобов'язань. Ти з Люка, про все дізнаєшся. Вони відразу почали тебе обробляти? Ти розповів їм про свого діда? Знаєш, вони воліли більше говорити про тебе та твого діда. Вони поклали на мене почесну місію з твоєї реабілітації, щоб ти взялася за роботу, щоб ти взялася за своє особисте життя, щоб не довбала ані себе, ані свою родину дідом, який відійшов в інший світ. Чудово, а ти? Знаєш, спочатку я постав якісним романтиком, трохи марудним, але дуже ліричним. Це як? О, ти б чула мою промову про нашу зустріч і кохання. Я сказав, що коли довго триває холодна весна, дерева тримають свої броньки в собі, вони виростають під корою, як пухлини, і не можуть вийти назовні. Дерева хворіють, але коли трохи тепліше, то дерева кидаються всіма паростками назустріч цьому теплу, так і в людей з коханням, так і ми з тобою. Проникливо? Проникливо. Мабуть, це сподобалося батьку, бо воно звучить і виглядає як сцена з'ясування стосунків між нареченим та суворим батьком нареченої з бідної, але незалежної родини, в якій-небудь соціальній п'єсі, класичній, звичайно, не авангардній. Він палкий прихильник такої драматургії. А ще якби в кінці хтось повстав зрадником або когось отруїли, він би неодмінно записався на твої лекції. Думаєш? Безумовно, ти їх причарував. Не можу з тобою не погодитися. Мене навіть зробили повіреним у любовних справах Манфреда. Розповіли про його конфузний роман з російською аристократкою. А ти ж знаєш, як мене вабить тема псевдогероїв та псевдогероїнь. Бідна дівчинка, вона звалася її світлість Анастасія Глинська, яка в тебе пам'ять. Я тільки зверну увагу на те, що це було поширене князівське прізвище з тих, які не запам'ятовуєш ще й тому, що відразу сумніваєшся в їхній достеменності. Бідна дівчинка. Вона хотіла, щоб у неї вірили. Більше того, щоб її кохали. В себе набагато важче вірити, ніж у Бога. Хоча себе ти принаймні можеш побачити в дзеркалі. Марто, ти мене щоразу дивуєш. Ти вмієш формулювати, хоча не знаєш жодної формули. А ти вмієш причаровувати, досі дивуюся, як легко тобі це вдалося. Це тільки звучить легко, як музика Моцарта, адже ніхто не знає, скільки він доклав зусиль. Твої хотіли бути більш упевненими в мені. Манфред кепкував та втручався, але я на нього покладав великі надії, бо в мене був план. Ого, не забувай, нас вчили логіки не так, як вас. Вас вчили плавати, а ми ще й опановували дайвінг. Я запропонував твоїй матері та Манфреду зробити пам'ятник. Меморіал. Господи, зрозуміло, що ти підкупив Манфреда, але чого ти вирішив, що це буде цікаво мамі? Дивися. Вони просили, щоб я перемкнув тебе з теми діда. Сказав їм, що я, власне, чудовий хлопець і спробую перемкнути тебе на себе. До речі, не здивуюся, що в твого батька є досьє на мене. Не думаю, що він дійшов до такого, але міг підлаштувати так, що при нагоді воно до нього потрапило. Звичайно, це сталося випадково, отож він його і переглянув, як шаховий слон. Пройшовся діагонально слонячими ногами. Відчуваю твою правду, кохана. Він мене поцілував. Ідемо далі. Тоді я сказав,
Щоб перемкнутися на мене, ти зможеш, але згодом. Але ж ми маємо рятувати тебе саме зараз, не чекати, поки ти пропишешся в Україні. Ще раз, ого, ага. Вони загомоніли, ніхто не міг нічого запропонувати, а тут я з проєктом. Навіщо ти знущався? Я не знущався ані трохи. Мені здається, ти сама підтримуєш цей проєкт, він слушний. Пам'ятаєш, ти дала мені прослухати оповідку Лілії Манюк? Вона починає з того, що хоче обрати спеціальний день для своїх квіткових бабусь. Так, от я й подумав, а чого це має бути день? Чого б не зробити пам'ятку? І схильний був погодитися. Твоя мати та Манфред загорілися відразу. І Бріг. У неї завжди вигляд маленької покинутої дівчинки, котра сумнівається, чи її візьмуть до гри. Завжди. Тому її поведінкою ти мене не здивував. Вона завжди запалюється від мами або Манфреда. Така вдача, Бріг. Манфред заметушився, запекляв, а де взяти гроші, а де взяти замовлення, а де взяти гроші? Лілія не зможе це оплатити, я так думаю. Крім того, це не дуже справедливо. Замовлення можна отримати у мерії. Думаю, твій батько може вкинути це як ідею у потрібне середовище. А гроші збирати всім миром. І в цьому також є сенс. Бріг зголосилася координувати цей процес. Хоча мені здається, що краще доручити це твоїй Наташі. Вона не моя, а Дерекова. До речі, телефонувала нині. Була схвильована класністю подарунка. Це завдяки тобі. І завдяки тобі плавучий будинок Дерека поступово перетворюється на плавуче місто. Принаймні, вони вже побудували церкву. Можливо, вони б могли об'єднати зусилля, бо в Наташу я вірю. Наташа виграє ще один голос для ролі Бога, святої чи ангела. Припини, я почну ревнувати. Та це я так, трохи дзищу. Ти можеш поговорити зі своїми студентами, я зі своїми співробітниками та аспірантами. Кампанію пресі можна доручити Францу. Ти мені про нього розповідала. Я пригадав його статті. Сьогодні дещо прочитав в інтернеті, цілком пристойно. І це його тематика. Я впевнений, що на цей меморіал люди не шкодуватимуть гроші. В кожного є свій біль, котрий притишується, коли щось робиш. Хай навіть таке, що не видається справжнім, хоча це по-справжньому. Мені Катерина телефонувала, ми домовилися попити кави, то я можу їй сказати про все це. Вона перекаже Лілі, бо та зараз в лікарні, готується народжувати, я не хочу її хвилювати. А Катерина навідує її щотижня. Дуже на тебе розраховую, бо Ліля про це має знати, поки ми не розгулялися. Але це ще не все. Твоя мама запропонувала цікаву ідею, щоб це були не просто квіти, а квіти з історією, справжні символи нації, німецькі маргаритки, українські лілії, єврейські ружі. Я не дуже тебе зрозуміла.
Я б також не зрозумів, поки не пригадав твою вишиванку і ці лілії на рукавах. Це як квітковий почерк кожної нації, розумієш? Всі гаптували, малювали, купували квіти в певній традиції. Тепер збагнула. Тому я висловив думку, що краще за всіх нам може допомогти твій дядько Артур. Я змовкла. Райнер вимагав схвалення та аплодисментів. І що сказала мама? Твоя мама йому зателефонувала. Він обіцяв допомогти. Чи не заслуговую я на гарну вечерю? Ще й на яку, відповіла я, швидко поцілувала Райнера і кинулася писати листа Манфреду. Я порадила звернутися до Марата. Він може віднайти відповідь на запитання, як виглядають потрібні квіти. Райнер махнув на мене рукою і пішов на кухню. Коли він повернувся до кімнати, я подумала, що для мене він сьогодні відкрився по-іншому. Слухай, все-таки, як у тебе вийшло, щоб вони тебе взагалі слухали? Я ж бо добре знаю свою родину. В мене з родичів тільки мати і тітка, сестра-батька. Вони сварилися щоразу, коли бачили одна одну. Мати казиться, що тітка нагадує їй мого батька, котрий кинув матір і зовсім не цікавиться мною. Мати слала на його адресу прокльони, аж поки не дізналася, що він, виявляється, давно помер. І тут він мене випередив. Такою була її перша реакція. Батько першим освідчився їй, першим збагнув, що вона вагітна, першим її кинув, а тепер першим умер. Тітка злилася, бо мати претендувала на її ненависть, але тітчина ненависть до мого батька, свого брата, мала довшу історію і була витривалішою на 19 років. У моїй присутності вони не соромилися обмінюватися лайками, взаємними претензіями та образами, аж потім переключалися на мене. Бо я не тільки зовні був схожим на батька, а ще й був чоловіком, що подвоювало мої шанси бути ненависним. Як ти це витримуєш? Я доволі рано збагнув, що вони вгамуються тільки тоді, коли усвідомлять користь одна одної. Дві практичні, прагматичні особистості із перекрученими, наче гетри футболіста, долями, під якими болить, пече, непридатне для прощення травмоване серце. Коли я збагнув це, мені залишалося розкласти по поличках їхні переваги, можливу користь, і час від часу нагадувати їм про це, діставати з верхніх полиць, як продавчиня, товар, що залежався. Але довго не був помітним, і розгортати у них на очах. Їхня корисливість – риса, котру мало хто вважає позитивною, дозволила мені примирити родину. Ні, я не зробив з них подруг, але мені вдалося зростити повагу. Вони навчилися бачити щось добре, і з часом вони почали ставитись до мене поблажливо, шпиняють та іронізують, але я не злюся, бо знаю їхні формули і можу використовувати їх у мирних та воєнних цілях. Ось така сповідь сина та племінника. Оскільки ти рідна для мене людина, я дозволив собі трохи почаклувати, щоб визначити формули твоїх родичів і примирити їх, наскільки це можливо. Ти страшна людина, Райнере графе. Страшна і небезпечна. Мені щастить на чоловіків із тяжінням до впорядкованості цього світу. Батько розкладає всіх на параграфи або норми, а ти використовуєш формулу. Цікаво було подивитися на вашу гру в шахи.
Твій батько поділяє твою цікавість? Ми вже домовились на суботу, до речі, тебе запрошено. Ти нічого не говорив мені про своє особисте життя. Я не питала, але таке може бути. Мені хтось може погрожувати. Ти мені краще скажи, а що ми дружимо? Зокрема і це. Тебе злякав цей лист? Не можу сказати, що я перелякалася, але було в ньому щось неприємне. Знаєш, як у фільмах жахів – таке, наче безневинне послання, вірші, прикрашені смайликом, і потім бац, коли ти миєшся, тебе душить маньяк. Не хочу тебе розчаровувати, але я ніколи не зустрічався з маньяками і не спав з ними. Відпустило. Єдина дівчина в моєму житті, яка може писати вірші, це моя лаборантка Ерна. Вона дуже акуратна та практична і не схильна до театральних ефектів. Але ми дійсно періодично спали з неї останні півроку. Тобто вона найсвіжіша. Не уявляю собі, щоб вона могла надіслати тобі листа з невідомої адреси, потім зламати твого ящика. Якщо я тебе правильно зрозумів, я підтвердила. Знищити листа якось дивно. Вона могла написати вірша, але все інше не її стиль. Я в неї запитаю, якщо це вона, неодмінно зізнається. Вона не з тих, хто бреше. А з ким ти спав іншу половину року до Ерни? З мріями на краще майбутнє. Я серйозно. Та я також, розумієш, не можу похвалитися гучними та пристрасними романами. Я ж не впираюся, все тобі розповім. Уяви, я з 17 років хотів одружитися. Мені здавалося, що це шляхетно, що додасть мені значущості. Не знаю, де я цього набрався. Тому вперше я ледь не одружився з Ілмою, коли мені виповнилося 19 років. У неї була дитина. Вона співала в дешевих кабаках та смалила днями. Ти хотів її врятувати? Дуже. Хоча уявлення не мав як. Мені здавалося, що як тільки ми одружимося, вона відразу зміниться, бо я подарую їй нове життя. Добре, що вона відразу збагнула, що я романтичний ідіот, та втекла з далекобійником десь у Швецію. Ще? Потім я страшенно закохався. Мені вже було 24. Я був дорослим, і мені здавалося, що ніхто... Мені не потрібний більше, ніж Карла. І що? А Карлі здавалося, що я на неї тисну. В сексі, в житті, в усьому. Закінчилося це тим, що я боявся її обійняти. Бо вона могла влаштувати істерику, що я перетнув їй судини. Божевілля. Вона сама хотіла на когось тиснути, але могла тільки... збивати. Зі мною їй це вдалося з першої спроби. Я був збитим Карлею. Вона мешкала в сусідньому будинку, але для мене це означало так само далеко, як Швеція. Незабаром вона вийшла заміж за одного письменника, професора та письменника. Крім того, колишнього телеведучого. Вона вигулює його меланхолійно-статечного мастифа, а він щоразу гарчить на них з вікна. Слухай, вона мене заінтригувала. А чим вона займається, коли не вигулює собаку і не слухає гарчання письменника?
Це смішна історія, вона вчителька, але облишила вчителювання, коли вийшла заміж, бо вважала свою роботу незначною, їй хотілося бути поводирем генія. Дивно, що вона не народилася лабрадором, тоді б мала більше шансів, бо професор-письменник заборонив їй наближатися до його паперів, архівів, нотаток. Вона досі цим шокована. Найбільше розчарування в житті. Вона сама мені жалілася. Якби вона була лабрадором, могла б отримати черевиком по пиці. Також не дуже весело. Ти думаєш, сліпі б'ють своїх собак? Ти руйнуєш мій світогляд. Розповідаю тобі далі. Ти так активно не вмощуєшся у подушках, я ще планую отримати свою вечерю. Не відволікайся. Я сьогодні забагато говорю. Я не полишив своїх романтичних спроб. Тому вирішив одружитися фіктивно. Із Туркенею на ім'я Сел. Вона не могла влаштуватися на нормальну роботу, а я міг їй допомогти. До речі, себе вона звала Селма. Дивно, знаєш, про що я зараз подумала? От якщо до потяга причепити два зайвих вагони, він залишається потягом. А причепити дві зайві літери до імені, і воно змінює національність. Але людина, змінивши ім'я або національність, також залишається людиною. Можливо, потяг також перетворюється на інший потяг, змінює національність. Дякувати Богу, до національності потягів ми ще не дотягнулися своїми рученятами. Потяг з 10 вагонами – одна національність. Потяг з 15 вагонами – інша національність. Як тобі? Думаю, що товарняк – це інша національність. Якщо взагалі подібне можна стверджувати. І що Селма? Нічого. Депортували. Міграційні служби знайшли її у списках. Відбувся суд, і вона полетіла на батьківщину. Слухай, а ти мені нагадав про дещо. Про списки. Мені телефонували сьогодні з Міністерства юстиції. Моя колишня співкурсниця, вона веде справу діда. І вимагали звіт стосовно моєї поїздки до України. Уяви собі, вони за мною стежать. Хоча сказати, що стежать, мовляв, не за мною, а за прізвищем діда. Райнер обійняв мене за плечі. І на його раз, два, три ми піднялися і присіли на диван. Ти чого, Марто? Знаєш, якщо вони стежать за твоїм прізвищем, чи не час його змінити? Наприклад, на моє. Звісно, тільки як застережений захід. Ти робиш мені пропозицію? Вже зробив. Тоді навіщо ми підвелися? Я ніколи не думала, що буду стільки кохатися зі зламаною рукою. Я навіть уявити не могла, що здатна на таке. Я відірвалася від Райнера. Слухай, а ми не занадто часто кохаємося? Цікаве запитання, як і спостереження. Мені здається, жоден чоловік не спромігся б таке сформулювати. Тоді я точно жінка, хоча інколи я в цьому сумнівалася. Райнер зробив великі очі, і ми розреготалися. Глава 18. Тільки за 20 хвилин восьма, а ми з Райнером снідаємо на відкритому майданчику кав'ярні. Крім нашого, зайняті тільки 3 столики.
Розкинулася мапа. Можливо, вони вперше у Берліні. В такий час вулицями вештаються тільки туристи. Безхатченки, закохані та собачники. Автомобілісти виводять на вулицю свої машини, готуючи їх до поїздок за місто, на відпочинок або на закупку до моллів. Туристи роздивляються навколо, чіпляють та підколопують поглядом усе, що видається цікавим або незвичним. Якийсь дідусь у кумедній фіолетовій береці з пиндиком, що нагадує половинку сливи угорки, проходячи повз кав'ярні, фотографує готичні вікна, таблички, голубів, туркотунів. Я зустрічаюся з ним поглядом, у нього ясно-блакитні очі. Здається, якщо трохи довше вдивлятися в них, побачиш хмаринки або тебе засліпить сонце. У діда дивні зіниці. Таке враження, що вони обертаються. Так здалося на одну мить. Я згадала, як колись фотографувала незвичні двері або просто нові двері. У мене була колекція зачинених дверей. Ернст сказав на це, що я досі шукаю свій шлях і свій вихід. Здається, я вже все знайшла. Цікаво, що саме хоче віднайти цей дідусь? «Ти така ніжна», – каже Райнер, беручи мої руки до своїх долонь, наче складені кисті нагадують лотос або річкову лілію. «Ти знаєш, що я саме зараз відкриваю тебе заново, з новими можливостями. Маєш на увазі моє нове прізвище? Тепер і я псевдогерой, і це також. Але я мав на увазі дещо інше. Я відкриваю нову тебе з двома руками. Знаєш, поки що я абсолютно не відчуваю різниці. Я підіймаю ліву руку, щоб відлупцювати його. Райнер вивертається. Слухай, тобі сказали її розминати. Шкода, що я не залишився і не почув, як саме. Тоді б ще подумав, чи реєструвати нам наші стосунки. Коли ми відсміялися, я впала в меланхолійний стан, що раніше зі мною майже не траплялося. Коли я бувала меланхолійною, я знала, що це початок депресії. Мені треба з'їсти чорного шоколаду, 3 мигдалеві горіхи та помаранч. Зараз хотілося вишень, тому я попросила, щоб мені принесли шматок вишневого штруделя. «Марто, Марто!» Я не помітила, як на певний час випала з реальності. «Вибач», замислилася. «Так, подумала, як змінилося моє життя. Докорінно?» «Ні, але швидко. В мене з'явився ти. Ще кілька місяців тому я не могла дихати вільно, бо в кожному вдиху був Дерек. Ходити не могла рівно, бо спіткалася об думки про нього. Я ледь витримувала присутність Наташі. Не уявляєш, як вона мене дратувала. У мене були мої студенти, а зараз так незвично це вимовляти, клієнтура. Та я навіть подумати не могла, що буду працювати адвокатом не під тиском батька. Що тільки він не вигадував, щоб зацікавити мене адвокатурою, погрожував, переконував, дарував буканістичну літературу з промовами відомих адвокатів, говорив про перспективи, шляхетність цього вибору, розвиток у професії, внесок у відновлення світової справедливості тощо. А Наташі це вдалося за допомогою одного єдиного судового засідання. Наче вона краще знала, де в мене було оте тім'ячко, що заросло, але досі відгукується на деякі речі, терморегулюючи мій організм. Наташа це відчула, а не тато, який притискав мою голівку до свого правого плеча, бо я так краще засинала.
Ти й зараз так краще засинаєш. Тільки плече змінилося. Все жартуєш, а я серйозно. Та я також серйозно. Мені здається, що ти припинила боятися своєї відповідальності. Як це? Тобі видніше? Бо це ти припинила боятися, не я. Мене твоя відповідальність надзвичайно лякає. Райнер зіщулився і спробував сховатися за цукерницею. Я гмикнула. Коли ми познайомилися, я відчув, що в тебе зашкалює рівень відповідальності. Але ти наче соромишся її, як деякі люди своїй повноти не знаєш, куди притхнути. Навіть на себе цю відповідальність поширити боїшся, не те, що на інших. А тут ти наче відпустила її. Можливо, я просто почала слухати голос свого організму, свого тіла, як наполягає Марат у своїй роботі. До речі, дружино, чи я можу дещо в тебе запитати? Спробуй. Скажи мені, це байдужість чи делікатність, що ти зовсім не цікавишся долею проекту Марата? Адже проект на розгляді у мене, а від тебе жодного запитання, наче не ти мені його принесла. Я подумала, що вже за це не відповідаю. Зрештою, я правильно його зареєструвала і вчасно принесла. А що ще? Хіба ви не повинні проаналізувати, проголосувати та відповісти? Повинні. Більше того, ми вже це зробили. Цікаво почути про результат. Якщо можеш. Можна ж? Можна. Проект надзвичайно цікавий. Ми його повністю підтримали, навіть зі збільшенням бюджету. Марат може розробляти його та проводити перші дослідження в Україні. Ми всім його забезпечимо обладнанням, необхідними технологіями. Його партнер Аркадій повідомив, що вони знайшли місцеві фінанси. Посилено будуть займатися цим. Проект пріоритетний. Ти знаєш, цілком можливо, що ти, п'яничка зі зламаною рукою, принесла до нас Нобелівську премію в галузі фізики або медицини. Бракує слів. Я дуже рада. Я була переконана, що це більше фантастичний роман, а не нормальний науковий проект. І зараз так думаю. Ви мене не переконали в його реалістичності. Це хибна зневіра. Вона не робить тобі честі. Наявні честі дорого коштує тому, хто її утримує, набагато простіше її продати. Який цинізм? На тебе впливає адвокатура. Коли я буду старенькою, на мене не буде впливати адвокатура, тільки погода. На дощ щемітиме ліва рука. Витерпиш до того часу? Не знаю. Зараз послухаю голос свого організму. Можливо, він розповість про ступінь зношеності мого серця. Я тут подумав, що зношеність – обличчя в кожного своя, себто зношеність шкіри. Певне, так само старість позначається на серці. В когось більше зморщук, проступають пігментні плями, а в когось воно гладке і рум'яне. Головне, щоб ніхто не додумався колоти ботокс. У серця є свій ботокс. Знаєш, Марат обіцяв написати довгого і великого листа, і не написав, хоча я дуже чекала. Я так зрозумів.
«Марате, ви не знаєте, а камбала – це шляхетна риба? Ви ж, євреї, на цьому розумієтеся?» Марат так і не збагнув, що вона мала на увазі. Кошерність камбали, її походження, віру в Ісуса Христа, її гарні манери, чи не підставляє вона бичків, чи не мече свою ікру в пуза інших риб, або щось іще. «Іще будемо каву?» «Будемо», – Райнер замовив ще. Я згадав відкриття пам'ятника сестрам Манюк. Манфред гнав, як швидкісний потяг. У мене були свої уявлення про роботу скульпторів. Я думав, що вони працюють над пам'ятниками близько року, іноді більше. Причому все це відбувається за рахунок держави, себто за мій. Манфред врятував репутацію митців в очах простого фізика. Я говорила з Францем. Він переконаний, що це найкраща робота брата, тонка, сповнена сенсу, кодів та почуттів. Ліля плакала, пам'ятаєш? Я також схлипував. Я в тебе дуже чутливий. Навіть Катерина плакала, розчулилася. Вона сказала, що наче побачила, що саме виросте на місці її похованої старості. Ми поцілувалися. Райнер мусив зайти до своєї матері, я ж почимчикувала додому. Увімкнула комп'ютер і нарешті отримала листа Марата. Довгого і детального, як він і обіцяв. Лист Марата Шевченка до Марти Граф. «Привіт! Ти, напевно, думаєш, чого цей чорт мовчить? А цей чорт почувався краще, ніж білка в колесі, але гірше, ніж колесо. Але тепер я мушу тобі сказати, що ми виграли грантову пропозицію, наш проект підтримано одноголосно, ще й зі збільшенням бюджету, але я залишаюся в Україні, бо Аркадій нарешті знайшов партнера, як каже тітка Ольга, то густо, то пусто. Тітка Дора прокоментувала це так. Для того, щоб бути фартовим, не треба мати розуму, але для того, щоб бути розумним, треба бути фартовим. Аркадій довго міркував над цією фразою, потім сказав, що ні, на своєму могильному пам'ятнику він таке точно не напише. Тітка Дора сказала, що вона не знала, що він підбирає собі могильний напис, але може порадити йому хоча б цей. Звідки дурень виборсатися не може, туди розумник не полізе. Аркадій змовчав, а потім сказав мені, що ще невідомо, хто з двох сестер більша язва – моя мати чи тітка Дора. А я подумав, що коли з життя йде старша сестра, молодша так чи інакше – успадковує не тільки її мотлох, але й характер. Я пообіцяв познайомити тебе зі своєю дружиною хоча б у листі, тому виконую обіцянку. Шкодую, що ви так і не зустрілися, але я стільки про тебе потякаю. Аркадій також, що їй здається, наче ти з нами вчилася на одному факультеті. Страшна або навпаки річ – але й мені так подекуди здається. Як я тобі розповідав, моя мама не схвалювала людей взагалі. Що вже казати про людей, які хотіли увійти до нашої родини? Я думаю, що Майка для того постійно змінювала своїх чоловіків, щоб мати не встигла до них причепитися. Але мати гмикала і казала, що це все одно – що утримувати в чистоті велюровий костюм у хаті, де панують коти. Мати нищила кавалерів Майки через одного, навіть імена не запам'ятовувала. Всі вони були трахалі-хахалі. Втім, коли Майка втекла до Ізраїлю, спочатку вона вірила в материнське благословення, тому вперше та
можна сказати, офіційно познайомила її з майбутнім чоловіком Яшею. Яша був перукарем у готелі, де селилися азербайджанці. Готель було розташовано біля базару. В Ізраїлі Яшу пообіцяли влаштувати на нову ферму, котра займалася тим, що розводила овець на вовну. Коли я зауважив, що Яша ніколи не стриг овець, він слушно мені зауважив, що після азербайджанців простригти вівцю простіше простого. Мати вперла руки в боки і запитала: «Що думаєш, потрібний ти там, блищати там хочеш?» Яша про всяк випадок кивнув: «Блищати ти міг тільки фіксою в нижній щелепі. Але ж ви тепер від радянщини відхрещуєтеся, як раніше від Христа. Видаєте себе за когось іншого. Бачу, на дешеву кераміку свого золотого зуба замінив. І не буде тобі, Яшко, чим блищати і що до ломбарду віднести». Певно, це були останні слова мами, з котрими вона зверталася до Майки, хоча призначалося то все Яші. Мати розуміла, що Майку вона не втримує, якщо тато не захоче. Їй було неважливо, з ким вона втікає. Головне, що це втеча від неї, від матері. І тут нічого вдіяти вона вже не могла. Хіба що поламати Майці ноги. Мати усвідомлювала, що у Майці рано прокинулася сексуальність і непокоїлася тільки через те, що Майка може понести років у 14. Вона часто казала: «Боюся, що в неї з'явиться молоко в грудях раніше, ніж встигнути висохнути на губах». Утім, щодо мене, вона висловлювалася ще добріше: «Народжувати тебе було легшим і безболіснішим заняттям, ніж витримувати твоє зростання та подальше життя». Щодо моєї майбутньої дружини, то мати усвідомлювала, що доведеться з нею миритися, бо мене так просто не здихається, я ваші на підйом. Моя дружина походить з Червонограда, що на Львівщині. Звати її Гердана. Вдома ми скорочуємо її ім'я до Дани. Спочатку матір бісила її ім'я. Вона все квохтала, що не можна брати в дружини галичанку ще й з іменем, котре означає «нашийник». Хай там цей нашийник не просто нашийник, а прикраса з пацьорок. Сам собі це на шию вішаєш, не помітиш, як вона на голові твоїй сидітиме. На це й відповідав, що Гердана лагідна та миролюбна, пристрасна і ніжна, а взагалі я її кохаю. Лагідна, кажеш? Так оці лагідні так щільно сідають на голову, при цьому переконуючи тебе, що це тепла шапочка. І якщо ти її скинеш, заробиш собі менінгіт.